Юні волиняни виступили на благодійному концерті на підтримку України у польському Вроцлаві. Вихованці Волинської дитячої студії «Камертон» заспівали українських пісень. Одна з них – «Стефанія», яка принесла Україні перемогу на Євробаченні. Особливі овації отримала остання пісня «Ой, у лузі червона калина». Глядачі зі сльозами на очах стоячи аплодували маленьким артистам. Гроші, які зібрали під час благодійного концерту, передадуть українським військовим та людям з окупованих територій.